Укрпоштою відправляю ті рослини, які безпечно доїдуть. З теплиці відправляю лише новою почтою. А з Києва можлива відправка такого, як стрептокарпусу, насіння. Ну, на даний час, напевно, і все. Всі рослини відправляються новою поштою. Працюють з новою, тому що довіряю і рекомендую вам усім, всі, хто надихається від мене займатися продажем. Я вам просто наполегливо рекомендую, продавайте свої квіти через нову пошту. Пакуйте їх якісно, дивіться мої відео, як я пакую. Учіться на моїх, на чужих помилках. Комусь щось не нравиться, хтось щось напише, хтось якось висловить свою думку, десь ще побачите відео, як хтось пакує, отримали товар від когось, побачили, як хтось пакує. З цього всього робіть собі досвід і пакуйте свої рослиночки і відправляйте. Ось, наприклад, у мене є, бачите, абутилони, вони є у горщиках, ось в таких стаканчиках. Бачите, які вже корені тут поросли, всього по 45 гривень, хто хоче, беріть. Колір суміш, дуже гарні квіти, це кімнатні. Вони, їх можна як відправити, як можна запакувати. От, наприклад, якщо сюди трошки ще долить води, ну це я сьогодні полила. І якщо вам недалеко, то з Києва, ну, можна було б і не відправляти Укрпоштою, ну, можна було б і ризикнути. Ну, якщо ризикує продавець відправляти нову пошту, ну, особисто я кажу, на вашу відповідальність. Тобто, якщо пропаде рослина, я вам відправляю, показую всю таку живу, гарну рослину. Якщо вона пропаде, значить, що, ніяких питань до мене немає. Но я все одно віддаю клієнту гроші, тому що навіть якщо пропала через пошту за те, що довго їхала. Ну, така я. То така торгує, ну, досить торгувати, бо не буде чим здачу давати. Ну, головне, щоб клієнт залишився задоволений. Але і з себе відповідальності клієнти теж не потрібно знімати, потрібно доглядати за рослинами, підживлювати їх, не виставляти їх на сонце, садити їх у тіньочку, якщо вони з теплиці там чи ще щось. Дивитися, включати свою головочку, і щоб, якщо ви вже витратилися на рослинку, значить їй потрібен догляд. Це те саме, що тваринку ви купили, собачку, котика поселили в хаті, і ви ж за ними доглядаєте, вони ж у вас живуть, те саме рослини. Тому будьте уважні, а в мене ще до продажу є свіжо зібраний карпатський мед. Ріденький, смачненький, іван-чай, там трави, конюшина, різні квіти. Тому бажаєте, от дана літра 250 гривень. Пишіть.